а он никуда не ушел. А він нікуди не пішов, це все ілюзії, я рахую. Мені він приснився вчора буквально. Я згадав, що він помер. І я просто вирішив заглянути йому в очі. І я декілька секунд дивився йому в очі. Це був справжній Сергій. Це не був сон. Він є. Андрій Шамрай, друг Сергія Дорофєєва, досі згадує його з усмішкою на устах. Каже, він дуже багато від Сергія навчився. Дуже давно ми знайомі. Дуже давно ми знайомі, з моїх 13, його 15 років. Він мене познайомив з поняттям рок, російський рок. Віктор Цой, гітара, акорди. Мої перші бої ось такі. Це все я навчився від нього. І навіть не знаю, як би склалась моя доля, якби ми не були знайомі. Я обмірковую зараз. Дуже великий був його вклад в мене. У пам'яті свого друга, колеги по радіо, а нині фронтмена групи «Безодня» Олександра Банашко, Сергій залишився як надзвичайно світла і тепла людина. Часто проводили час і розмовляли про музику. Він був надзвичайно освіченою людиною і дуже класним музикантом. І завжди обговорювали наших улюблених виконавців і його творчість, мою творчість. На вечорі пам'яті згадували Сергія, слухали в запису його пісні та співали його друзі. Ти тільки знаходиш, а вже в тебе немає. Ні, так не може бути, занадто солодкий цукор. Дружина загиблого Наталя каже, це найважча втрата її життя. Для мене це найгірше, що могло зі мною трапитись. Так, я досі жалкую, що я в той день з ним не поїхала. Можливо, він би їхав повільніше, бо він за мене переживав. Можливо, щось би я могла зробити. Сергій мав мрію випустити альбом власних пісень. Не встиг. Зараз над цим проєктом працюють його друзі, каже дружина радіоведучого. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.